Подорожувати містом легенд стане комфортніше та вигідніше. Залучити ще більше туристів до Чернігова планують у новому туристичному сезоні. Задля цього представники ЦІЦУ спільно з провідними розробниками України мають намір впровадити в дію цікавий смарт-сервіс, за допомогою якого гості обласного центру зможуть планувати маршрути, купувати квитки у музеї, бронювати готелі, відвідувати заклади харчування, користуючись при цьому суттєвими привілеями та знижками. Це щось на кшталт сіті-картки, але ще простішого і зручнішого у використанні – мобільного додатку. Переваги та можливості такого ноу-хау обговорювали з потенційними партнерами проєкту, представниками сфери гостинності Чернігова. Пластикова картка, можливо, трошечки відходить на другий план, тому ми перейшли на систему мобільного додатку, який може з легкістю завантажити будь-який гість або турист нашого міста, який скористується вже в Києві, наприклад, в Києві сяде в, скажімо так, в маршрутне таксі, йому одразу дадуть флаєр, за який він може зайти скачати цей додаток. Власне, відкривши цей додаток, він автоматично отримує певну суму грошей на знижку. Фактично, проїзд нашого гостя або туриста, він буде знижений до нуля. Тобто, оті гроші, витрачені на квиток, одразу зараховуються на картку. Це ті гроші, які він може використовувати. За допомогою нового мобільного додатку Чернігів підніметься на вищий щабель. Адже такий сервіс успішно працює в найрозвиненіших країнах Європи і користується неабияким попитом серед туристів. Запровадження новацій вигідно як для міста, так і для представників бізнесу, готельєрів та рестораторів, каже Катерина Литвин. Подібних розробок в Україні ще немає. Чернігів у цьому плані має стати першим. Головне наразі – залучити якнайбільше партнерів, зазначає Катерина Литвин. Сьогодні ми вже показуємо картку, а сьогодні розробники будуть показувати, як це працює, технічна сторона. Вони будуть тестувати і показувати, власне, нашим гостям, які сьогодні будуть розуміти для себе вигідно для їхньої ресторації або для закладу розміщення той чи інший варіант. Якщо ми все ж таки знаходимо відповіді і всі згодні, ці заклади автоматично вносяться в базу CityCard цього додатку. Концепція презентації нового смарт-сервісу запрошених гостей привабила. Більшість з позитивом поставилися до ідеї створення такого туристичного продукту і налаштовані на співпрацю. Я як представник свого закладу, то можу сказати, що ми придумуємо якісь цікаві знижечки або, можливо, якусь пропозицію цікаву для туристів нашого міста і для містян. Це однозначно плюс для нашого міста. Ми взагалі зацікавилися цим проектом, тому що, для прикладу, таке туристичне місто, найтуристичніше в Україні, як Львів, воно практикує таку картку як локаль. І наскільки я зрозуміла, то це буде щось подібне. Це буде дуже доречно, якщо ми зробимо такі мережеві ресторани, які будуть давати там визначені плюсики для туристів, вони будуть ходити саме для нас. Тобто це дасть і нам поштовх для додаткового розвитку, а також туризму взагалі в Чернігові. Чернігів стародавній залюбки, відгукнеться на будь-які новинки, готовий співпрацювати у різних формах. І це буде, як кажуть, користь і для музейного закладу, для того, щоб турист відвідав наші музейні об'єкти. І таким чином і буде плюс для кафе чи готелю. Якщо представники культури та бізнесу дадуть згоду і бажаючих долучитися до проєкту побільше, то вже з квітня місяця мобільний додаток запрацює, і турист та містянин зможе ним користуватися.